Один плюс один продовжує національний телемарафон. Ната Островська, я Євген Плінський. І далі говоримо про мінну безпеку, мінну небезпеку, особливо влітку, особливо на воді, особливо в лісах, куди українці все ж таки, попри певні заборони, відправляються на відпочинок. Говорити про це будемо в нашій студії з Сергієм Ревою, заступником начальника управління організації піротехнічних робіт ДСНС України. І Олександр Лобот з нами, спеціаліст мінної безпеки ПРООН в Україні. Вітаємо, друзі. Дякую. Дякуємо, що завітали. Дякуємо, що ви тут. Літо зараз, спека. Давайте про море почнемо говорити. Про те, що там досі залишається небезпека. Третій рік війни, ДСНС все одно обстежує пляжі. На українці безпеку все одно є купаються. Окремо виділення, але все одно не діє так, що не купатися, що є небезпека. Всі розуміють, що на міну можуть натрапити, але все одно йдуть купатися і надалі. Що потрібно знати, коли йдеш купатися, є ризик натрапити на міну? Тому що лише минулого тижня викинули на берег на Одеському узбережжі протикорабельну міну. Так, дійсно, на жаль, росіяни нас вкрали наше безпечне море, і тому завжди є небезпека натрапити на якийсь вибухонебезпечний предмет. Ми наполегливо радимо всім купатися чи ходити на пляжі тільки на ті, на які дозволено. Місцева влада, наскільки я знаю, що відкрила деякі пляжі, і в тому числі в Одеській області. Тому там, де безпечно, це треба розуміти, то купатися можна. А там якщо є сітки спеціальні від мін чи ні? Чи просто якось обстежують інакше? У нас наші фахівці обстежували пляжі, ті, які відкриті зараз, на які дозволено купатися. Сітки не ставлять там? Сітки, наскільки я пам'ятаю, то ніби там не ставили. Але є обмеження по пляжам, які дозволені. Якщо ж раптом ви натрапили все-таки на той вибух, на той предмет, який, на вашу думку, становить якусь загрозу чи підозрілий, то ми завжди радимо зупинитись, не чіпати, зателефонувати 101. Нехай краще двічі чи тричі це буде виїзд, як то кажуть, попереджувальний. Попереджувальний, так, правильно. Але ми попередимо небезпеку, і людина збереже своє життя, здоров'я. Пане Олександре, Україна зараз найбільш замінована країна в світі, і це говорять не лише наші спеціалісти, а про це говорить світ, говорить і ООН. Хочеться почути від вас про те, як, зокрема, і ваша організація бачить цю проблему, як нам її вирішувати. Які програми, проекти існують для того, щоб все ж таки зменшувати кількість небезпечних предметів, які становлять загрозу для українців? Так, дійсно. Російська загроза наробила дуже багато проблем, забруднюючи нашу землю вибухонебезпечними загрозами. І дійсно це проблема для всієї країни. Це майже 144 квадратних кілометри, де можуть бути ділянки, забруднені вибухонебезпечними предметами. Так, програма розвитку ООН, в свою чергу, запустила програму, п'ятирічну програму, вона розпочалась в 2023 році. І основна програма – це націлена на допомогу державним інституціям в утворенні відповідної координаційної системи державного управління щодо реагування протимінної діяльності. Це включає законодавчі аспекти і також утворення відповідних державних інституцій. Ну і, зокрема, ми, звісно, допомагаємо, надаємо технічну допомогу державним піротехнікам, це Державна служба надзвичайних ситуацій, це сучасне обладнання з розмінування, також проведення відповідних тренінгів. Ну і, зокрема, також проводимо інформаційну кампанію щодо підвищення обізнаності місцевого населення щодо загроз вибухонебезпечних предметів шляхом зміни поведінки. Ну і допомога постраждалим від мін та вибухонебезпечних. Це ну, люди так. Дійсно, вони дехто вважає, що ну міни це десь там на фронті, на передовій, тут в тилу, скоріш за все, ти не можеш знайти такий предмет, але Росія обстрілює нас, зокрема, і касетними боєприпасами, і є ті залишки боєприпасів, які були під час окупації у 22-му році. Географічно, які регіони, ну це для обох спікерів наших, да, питання, які регіони найбільш постраждали і в яких місцях найбільш є мінної загрози і вибухової?
Донеччина, очевидно. Ну, звичайно, що це найбільш зараз становить загрозу, це деокуповані території, прифронтові райони, тобто саме ті, де відбувалися активні бойові дії або на яких перебували загарбники-окупанти. Разом з тим, ми маємо констатувати факт, що решта територій, вони також піддаються постійним обстрілам. Зараз росіяни почали застосовувати ракети з касетними боєприпасами. Нещодавні випадки на Київщині, коли з ракети висипали ці касети, і потім цілі поля прийшлося знову їх розміновувати, збирати касети, знешкоджувати їх, знищувати. Тому акцентуємо увагу, що так, дійсно, деокуповані прифронтові регіони, райони поблизу лінії розмежування, вони є найбільш небезпечними. Але громадянам все одно треба завжди звертати увагу на ту небезпеку, яку можуть становити підозрілі предмети в решті регіонів, як центральній, так і західній Україні. А от на Закарпатті останній випадок біля річки діти виявили протитанкову міну. Як вона могла туди допливсти? Ну, скажімо так, це протитанкова міна, це от про давність виявлення, так? Це вона ще до часів Другої світової війни. Ага, я вам скажу, що до 2014 року наші піротехніки щорічно знешкоджували від 10 до 15 тисяч вибухонебезпечних предметів ще часів Другої світової війни. Тому те, що ми зараз знаходимо і сучасні, і Другої світової, це абсолютно подвійний виклик для вас. Ну от ми зараз просто можемо провести таку інформаційну кампанію і подивитися, чи є касетні боєприпаси ось тут на макетах зображені, як їх розпізнати, і такі найбільш продемонструйте міни, які найбільш зустрічаються, і що не дай Боже їх зустріти українців в лісу на березі. Так, на цих макетах є касетні боєприпаси. Це під номером 8. Так названа пелюстка, міна ПФМ-1, вона касетна, розсипається дистанційно. І чим вона небезпечна? Тим, що її дуже складно помітити. В траві складно помітити, її складно навіть виявити, тому що вона пластикова, має дуже малу кількість металевих елементів, тому дуже треба бути обережним як при виявленні, так і взагалі, якщо є загроза їх засування. Це також касетні елементи, які розсипаються, можна сказати, від реактивних снарядів. На цих стендах представлено, в принципі, два типу касетних елементів, найбільш розповсюджених. Пане Олександре, от ми зараз для глядачів провели такий короткий лікбез з того, що можуть зустріти. Ви говорите про те, що ви проводите інформаційні кампанії в Україні. Це стосується дорослих, дітей, це робота на підприємствах. З ким ви працюєте і в якому вигляді ці проекти реалізуються? Ми працюємо з усіма верствами населення, бо все населення може підвергатися цим небезпекам. Дійсно, просто програми адаптуються під різні вікові групи, а також спеціалізовані тренінги проводяться з місцевим населенням, які безпосередньо, які працюють там в сільськогосподарському секторі або на лініях електропередач, вони вже більш спеціалізовані. Але всі верстви населення ми покриваємо. І я хочу сказати, оці безпечна поведінка, ми так живемо в небезпечному середовищі, і це одна ще у нас проблема, яка виникає, але для людей повинно бути стати певною культурою. Щоб вони усвідомлювали, що на території, де велись бойові дії, там можуть бути додаткові небезпеки. І певні правила безпечної поведінки вони повинні усвідомлювати, і це повинно розпочинатись в школах, інших навчальних закладах і певної культури для всього. А люди дослухаються, бо ми ж так звикли, та ну що я міну не побачу, та ну що я там, чи проводили які в нас тут міни, да, чи є зворожені. Це дуже цікаве запитання, ми проводили відповідне дослідження, бо певна верства населення по-іншому відноситься до цього. Я хочу сказати, є певна група ризиків. Перша група ризиків ми відносимо я хочу сказати, що це необізнані люди, які не знають ні про боєприпаси, ні про міни і не знають певних правил поведінки. Є група людей, які не поінформовані. Це вони знають, що міни та вибухонебезпечні, приміни, це небезпечні, але вони не знають певних правил безпечної поведінки. І як вони виглядають, теж вони не знають. Да. Є певна група людей, які знають про міни, про вибухонебезпечні. Вони знають певні правила поведінки, з ними провели відповідні тренінги, але вони ігнорують. А також є певна група людей, які знають про міни, вибухонебезпечні, про те, що вони небезпечні, але з ними провели неправильні тренінги. Тобто вони дезінформували певним чином. І є вимушені люди, які постійно знаходяться в зонах обстрілу,
І вони вимушені жити з цими небезпечними предметами. А як можна дезінформувати? Дуже багато ініціатив, волонтерів, які хочуть намагатися довести свій певний досвід. Вони колись служили, наприклад, в армії, і вони колись стикалися з мінами вибухонебезпечними предметами. Але як довести цю правильну інформацію, певного досвіду немає. І тому зараз держава взяла на себе обов'язок, щоб сертифікувати, і щоб певні організації, які пройшли певну сертифікацію, акредитацію, і щоб вони були долучені, були певні повноваження для того, щоб проводити відповідні тренінги. Бо іноді якусь інформацію, яку можна довести, і просто можна дезінформувати людей, і вони не знають, як правильно певні правила безпечної поведінки. Ми постійно кажемо про те, що росіяни вдосконалюються і в дронах, вони не стоять на місці, попри те, що часом ворог буває слабкішим, але все одно вони не стоять на місці, вони модернізуються. Як вони в напрямку мінної небезпеки модернізуються? Що нового застосовують? Які новинки в них? Дійсно, ми маємо справу з дуже підступним ворогом, і вони постійно намагаються вдосконалюватися. Так, дійсно, треба констатувати факт, що вони також вчаться. Вони вчаться, вони застосовують різні міни в різних варіаціях, вони застосовують різні системи мінування, вони застосовують нестандартне мінування, як змішане, так і приховані міни, міни-пастки. А можете продемонструвати ще раз конкретно міни-пастки або те, які тут саморобних вибухових пристроїв немає на стендах, на жаль. Тут зображені лише інженерні боєприпаси, які застосовуються. Разом з тим, тут є небезпечні протипіхотні міни. Ви можете бачити, наприклад, ця протипіхотна міна, чи ця протипіхотна міна, чи ця небезпечна протипіхотна міна, яка, чи навіть ця. Вони всі несуть дуже велику небезпеку, тому що, перше, вони приховано встановлюються. Друге, вони, як я вже сказав, можуть встановлюватися в різних варіаціях з різними системами зведення. Вони можуть застосовуватися, вони можуть перероблятися для того, щоб коли, наприклад, сапер буде її знешкоджувати, він буде її знешкоджувати так, як його вчили. Разом з тим, якщо підривник перероблений, він автоматично натрапляє на небезпеку, міна спрацьовує. От зараз, після останніх ракетних ударів, зокрема і по Києву, ми і на відео, і раніше це було, ми бачили, що і воду в Дніпрі, в Дніпро падають уламки ракет, да, і ми бачимо, що залишки люди знаходять там і шахедів, і ще чогось. Чи становлять небезпеку такі от залишки, наприклад, ракет або збитих шахедів, які можуть бути, ну, де завгодно? Звичайно, вони можуть становити небезпеку, тому що ніколи ми не знаємо, чи в тих залишках залишилася вибухова речовина чи бойова частина. Якщо, знову ж таки, якщо ви раптом знайшли якісь такі залишки, краще повідомити фахівців, які приїдуть і заберуть, і знешкодять, чи знищать одразу на місці. Якщо ж ми бачимо, що вони знаходяться на якійсь відкритій місцевості там, чи на узбережжі, знову ж таки, треба зателефонувати чи повідомити тих, хто знаходиться поблизу, що ви знайшли той та інший предмет, який може становити небезпеку. Пане Олександре, ну от ми почали з того, що Україна найбільш замінована країна в світі, да? А в світі світові інституції, зокрема там і ООН, вони мають вже розуміння того, а як розміновувати такі площі, маючи сучасні технології, чи можливо, ну от ми зараз знаходимо на Закарпатті там, да, міни Другої світової війни. Ну мені б не хотілося, щоб третє покоління після цієї війни знаходило ще залишки російських мін. Чи є в світі технології розуміння, як розміновувати такі площі, які зараз? Так, дійсно, інноваційні системи є, тому що ми читали ще дуже багато про те, що в Хорватії колись і бджолами розміновували. Ну, про різну фантастику розповідають, а що ж насправді? Є міжнародна практика і міжнародний досвід розмінування і швидкого розблокування земель від вибухонебезпечних предметів. Але беручи до уваги масштаби замінованості нашої України, дійсно нам потрібні новітні технології. І зараз програма розвитку ООН також долучилась до цих програм. І зараз застосовуються дрони,
Це вже вони доказали, що вони вже стають більш ефективними стосовно всіх цих процесів гуманітарного розмінування. І дійсно, ми в пошуках ще інших технологій для того, щоб швидко і зменшити ціну. Саме головне, це є досвід розмінування, але зараз треба його прискорити і зменшити витрати, бо це доволі таки коштовна діяльність. Ну, ці роботи-розміновувачі, тому що дуже важливо нам зберегти життя працівників саперів, працівників ДСНС. Оце надважливо просто, як можна швидко роботизувати цей процес. Так, дійсно, це дуже коштовно. І дійсно, саме головне – це збереження життя. І дійсно, вже існують роботи, відповідні роботи, але хочеться ці також хочеться їх більше, дійсно. І також ці роботи вдосконаляться щоразу. Потрібні ще новітні технології для того, щоб пришвидшити. І весь світ шукає, займається цим питанням. А до вас, пане Сергію, ще питання таке. Спека неможлива, аномальна. Як вона впливає на вибухівку? Якщо навіть і були ще за часів, коли росіяни заходили на Київщину, залишилися міни, як спека впливає на цю вибухівку, яка там була начинена міною? Я вам скажу, що якщо говорити, наприклад, про ті міни, з яких ми починали, міни-пелюстки, то від спеки вони самовільно спрацьовують. Восьма. Саме так. І вони як становлять дуже невелику небезпеку, тому що при перепаді температур, при їх нагріванні, вибуховуючи, вона нагрівається, вони самовільно спрацьовують, становлять небезпеку як для саперів під час розмінування, так і для цивільного населення, якщо вони знаходяться поблизу. Також ми говоримо про те, що якщо міни якісь на розтяжках, також може становити небезпеку від, знову ж таки, жари, бо можуть якимось чином спрацювати. Перегріваються якісь елементи. Дякую вам дуже за важливу розмову. Ми про неї ще неодноразово будемо говорити в ефірах, тому що проблема мінування на багато років і після закінчення війни буде в інформаційному просторі. Цю проблему нам треба буде вирішувати і з нею потрібно буде працювати, на жаль. Сергій Рева, заступник начальника управління організації піротехнічних робот ДСНС України, і Олександр Лобот, спеціаліст з міної безпеки програми розвитку ООН в Україні.